Всем доброе утро. У нас утро начинается. Мы грузим рапсу, вторую машину на сушилку. Будем сейчас везти на сушилку. Я сниму вам, покажу сушилку. И за вчерашний, за сегодняшний день буде видео. За несколько дней буду комбинировать, чтобы побольше выходило интересного материала. Так что будем на сушилке, включимся еще на сушилке. Сейчас тут еще, конечно, поснимаю погрузку. Кунгом Делив 1800, трактор МТЗ-80 с большой кабиной. Это уже кабину сюда поставили, это МТЗ-80, хоть бы, если не ошибаюсь. Надо подгорнуть. Сейчас подгорнем и включим. Приїхали на сушку, вже висипали. Це буде четверта машина. Буде сушитися. Нам треба ще, виходить, ще дві машини. Сказали, тона десь уйде на просушку. Ну, влаги. Оце такий агрегат.
це такий заїзд на цю сушилку. Даже работать в полевых условиях. Под гидравлику, масло. Оце під фуру. Фура заїжджає вже під сушку, будуть вигружати. Перша партія пішла вже. Що, продовжую далі сушити, а ми їдемо далі грузитися. Виходить, привозили на 2,5% більше, ніж база. І от якраз до обіду висушили 3 машини. І ще треба привезти 2. Одну ми вже висипали, ще 2 машини. Ну, як на 8 тонн, ну, в одну не влізе таке кількість, прийдеться ще везти на 2.